Це Тернопільський залізничний вокзал. Відсьогодні квитки на потяги з Тернополя тут не продають, розповідає касирка Галина Дудка. Всі поїзда зупиняються, зупиняється і на висадку, тільки немає посадки. З інших станцій з Тернополя немає в даний час. Також курсують всі поїзда приміські, але також немає посадки по станції Тернопіль. В маршрутках можуть їздити лише медики, поліцейські, працівники харчових підприємств та пільговики. Вони мають бути лише на сидячих місцях і мати з собою посвідчення чи довідки з роботи, розповів водій 13-ї маршрутки Зіновій Фізьо. Сидячі можуть, вже всі змирилися з тим. На 13-ту маршрутку біля автостанції чекає тернополянка Ольга Щербінів. Каже, працює торговим представником харчового підприємства. Думаю, якщо вводять, то потрібно, напевно. Я не поглиблююсь в тему, в якій я некомпетентна. На першій автостанції Тернополя ніяких додаткових карантинних обмежень не вводили, розповіла начальниця відділу пасажирських перевезень Анна Юрковська. Працюю в звичайному режимі. Ми дотримуємося всіх карантинних вимог. І обслуговуємо всі маршрути, всі автобуси, які приїжджають до нас на автостанцію. З цієї автостанції вирушає водій Степан Кошміль. Їде через Бережани до Рогатина Івано-Франківської області. Каже, зараз вестиме одного пасажира. У Бережанах посадки нам не можна робити, висадку можна, ну так як на поїздах. Ну а людей немає зараз. Єлі на солярку збираємо. На другій автостанції міжміських перевезень теж не зупиняли, повідомив начальник Олег Швайкевич. Поки що у нас вказівок ніяких не поступало про якісь зміни. Працюємо в штатному режимі. На даний момент всі заплановані автобуси, які мали приїхати, приїхали, крім одного забойки. Це, напевне, по технічній причині. Тернополянин Василь Яворський чекає на автобус до Грабовця. Каже, їде до родичів. Люди вибиваються з життя. Тут або впасти і вмерти, або якось пристосовуватись потрібно. Ми від того нікуди не дінемось, ми з тим будемо жити. За словами речниці Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, карантинних обмежень, які затвердила обласна комісія, у Тернополі не вводили. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.